8 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. 4 ворожих обстріли зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї. У відповідь армійці знищили 2 бойовиків. Напередодні найманці відкрили вогонь по представниках ДСНС, які розміновували територію для ремонтних робіт на газогоні поблизу міста Мар'їнка. Поранення отримав сержант служби цивільного захисту. Найманці продовжували стріляти, щоб не допустити групу лікарів до пораненого. 1,5 кілограма тротилу та гранати вилучили в жителя Київщини. Небезпечний арсенал він зберігав у гаражі неподалік залізничної станції «Фастів». Під час обшуку виявили 6 тротилових шашок, 4 гранати, 2 сотні набоїв до автомата Калашникова та кулемета. За словами чоловіка, вибухівку та боєприпаси він знайшов у лісопосадці кілька років тому. Триває досудове розслідування. Один із танкерів, що загорілися в Чорному морі 2 дні тому, перебував під санкціями США, і йому було заборонено заходити в російський порт. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на власні джерела. Санкції запровадили за транспортування палива до Сирії. Тож, не маючи змоги завантажитися у порту, танкери перекачували газ просто в морі. Нагадаю, 2 дні тому 2 судна під прапором Танзанії загорілися в районі Керченської протоки. На одному з них, за попередніми даними, стався вибух. 10 людей загинули. У Харкові після піврічних пошуків поліція все-таки знайшла нарколога, яка оглядала Олену Зайцеву. Виявилося, що весь цей час лікарка мешкала на дачі, де її і розшукали правоохоронці. У суді жінка підтвердила, у сечі Зайцевої виявили опіати. Водночас факт її наркотичного сп'яніння не засвідчила. Тому, за словами прокурора, змінювати обвинувальний акт не будуть. Нагадаю, за смертельну ДТП, в якій загинуло 6 людей, Зайцевій загрожує до 10 років ув'язнення. Наркотичне сп'яніння ніхто не ідентифікував. Там висновок встановлений факт вживання опіатів. І тому це було чи наркотичне сп'яніння, чи струс головного мозку, казати неможливо. Я побачила її адекватною ситуацією, яка була. Вона настрій нестійкий, тобто поведінка нестійка, вона то плакала, то загальмована була. Будь ласка, розшифруйте для учасників процесу ваш акт, висновок, ну, ваша позиція, наявність опіатів. Що це значить? Простими словами, не медичними. Що це значить? Що в організмі, в неї, у сечі були опіати. Що особа перебуває в цій стані наркотичного сп'яніння, наявність сечі опіатів? Ні. Аби в неї не було пошкоджень, я більше схилялася до того, що в неї травма головного мозку, струс головного мозку. І вона більше за цього, а свідомість і орієнтування в неї були збережені. Людина, яка знаходиться в наркотичному сп'янінні опіатами, вона дуже друга, ніж все, що викладено в акті. Контрабанді великої кількості психотропних речовин в Україну запобігли співробітники СБУ. Їх перевозив житель Сєвєродонецька з однієї з європейських країн. А потім продавав на Харківщині наркодилерам. Чоловіка затримали під час спроби провести психотропи в Україну. При ньому знайшли 6000 таблеток, захованих у пакети з кавою. Загалом під час спецоперації правоохоронці вилучили наркотичних пігулок на 3 мільйони гривень. Штормове попередження жовтого рівня небезпеки оголошено в Київській, Житомирській та Черкаській областях. Синоптики прогнозують сильні снігопади, хуртовини та потужний вітер. Київ уже від ранку засипає снігом. Столична влада закликає водіїв утриматися від поїздок містом. Завтра циклон переміститься у східні регіони. У Миколаєві на кір захворіли 10 учнів і 3 вчителів інтернату. Перший вихованець цього закладу занедужав ще 3 тижні тому, його вже виписали. Решту хворих наразі лікують. Дехто очікує підтвердження діагнозу. Тим часом учнів інтернату та персонал, які могли контактувати з ушпиталеними, екстрено обстежили та зробили їм щеплення. Загалом у Миколаєві зареєстровано 18 хворих на кір дітей та 28 дорослих. Більшість із них не були вакциновані або не мали другого щеплення.
Вакцинація проводиться двічі. Перша в один рік дитині повинна бути проведена, а друга в 6 років. Але якщо дитина не вакцинована своєчасно двома вакцинами або має якісь протипокази, контактувала з хворим, то йому потрібно проводити заходи, які вплинули на те, щоб він не захворів, або якщо захворів, то не мав ускладнень. Уже 29 людей захворіли на кір у Запоріжжі від початку року. Причому четверо – це працівники одного з приватних медзакладів. Усі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Адміністратор, секретар, рентгенолог та масажист – усі четверо співробітники ось цього приватного медзакладу в центрі міста. І у всіх один діагноз – кір. Захворіли люди майже одночасно, кажуть в обласній лабораторії центру МОЗ. От кого инфицировались, кто источник инфекции, сегодня мы выясняем, хотя это достаточно сложно. Мы знаем точно, что среди сотрудников больницы ранее корью не было заболевших, то есть от своих коллег как бы они заразиться не могли. Двох осіб госпіталізували, інші лікуються вдома. Від коментарів у медзакладі відмовилися, мовляв, ніколи. То, що були вакциновані ті, хто захворів, невідомо. Однак медики у групі ризику. Ни один доктор, ни один медработник не может быть застрахованным. Мы постоянно со всей инфекцией встречаемся этой. Зараз у медзакладі, де спалахнула інфекція, обстежують весь персонал і роблять щеплення. Подібні заходи заплановані і в інших лікарнях міста. Загалом спалах кору медики пояснюють низьким рівнем вакцинації населення. Ну, ви повинні прекрасно знати, що, к сожалению, у нас же була антивакцинальна кампанія. К сожалению. И мы теперь имеем последствия того, что было вот несколько лет назад, когда, к сожалению, тоже в средствах массовой информации вот говорилось о том, что некачественные вакцины, не то, не так. До речі, в облздраві запевняють, що вакцини від кору у регіоні достатньо. Зробити щеплення безкоштовно можуть усі охочі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. Рекордні морози скували Америку на північному сході, зокрема у штатах Вермонт і Нью-Йорк. Стовпчики термометра опустилися до мінус 40. Холоди прийшли на зміну снігопадам. Усі вихідні на півночі США мели хуртовини. Через негоду в аеропортах Нью-Йорка затримали сотні авіарейсів, а мешканці Бостона досі розчищають подвір'я. Частково замерз навіть Ніагарський водоспад. Кадрами казкового пейзажу користувачі ділилися у соцмережах. За прогнозами синоптиків, морози у США лютуватимуть іще 2 тижні. Росію можуть відсторонити від літньої Олімпіади в Токіо. Комітет Всесвітнього антидопінгового агентства заявив, якщо допінг-проби з московської лабораторії виявляться підробленими, Росії заборонять брати участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2020 року. До Олімпіади не допустять не тільки спортсменів, але й чиновників та допоміжний персонал. Ізраїль успішно випробував систему ПРО нового покоління. Ракетний комплекс «Стріла-3» створений для перехоплення цілей поза межами атмосфери. Навчальну ракету випустили з бази військово-повітряних сил Ізраїлю у Пальмахімі. Радар виявив цілі, і протиракета успішно перехопила її в повітрі. У центральних районах Ізраїлю було чути вибух, а в небі над морем залишилися сліди прольоту ракет. Випробування провели спільно з Агентством протиракетної оборони США. Зухвале пограбування в самому центрі Парижа. Злочинці вдерлися до банку на Єлисейських полях неподалік президентської резиденції. Співробітників зв'язали і заходилися спустошувати сейфи. Обчистивши 30 банківських комірок, утекли. Люди ж залишалися зв'язаними понад 3 години. Нині грабіжників розшукує паризька поліція. Точна сума вкраденого невідома. Правоохоронці кажуть, що йдеться про тисячі євро. І подих літа в засніженому Парижі. Модний дім «Шанель» показав колекцію «Весна-літо». Для шоу виставковий зал «Гран-Пале» перетворили на розкішну віллу на Лазаровому узбережжі. Автор колекції, дизайнер Карл Лагерфельд, надихався атмосферою 18 століття. Тому моделі щедро доповнив стразами, пір'ям та прикрасами. А от на традиційний уклін наприкінці шоу Лагерфельд не вийшов. Його представники повідомили, модельєр недобре почувається.
У Китаї запрацював перший готель без персоналу. Його постояльців обслуговують роботи. Штучним інтелектом володіють усі, без винятку, працівники готелю. Роботи зустрічають туристів, реєструють, допомагають заселитися в номер та навіть підказують гостям, які пам'ятки варто відвідати та де можна смачно поїсти. Усі номери були розпродані миттєво, тож цього року у Китаї планують відкрити ще 50 таких роботизованих готелів. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.